Вітаю! Це 20-й урок Fusion 360. Переміщення об'єкта за допомогою Move. Let's go! Натискаємо буковку M. Якщо не спрацювало, значить у вас не англійська розкладка. Або спробуйте ще раз натиснути M. Так, в нас висвітилось віконце. Тут в нас є Move Object, це наш об'єкт, котрий ми будемо переміщати. Тут є Body, Component, Face і Sketch. Selection це точка, координата, від якої ми будемо переміщати наш об'єкт, скажімо так. Чи навколо якої ми будемо переміщати наш об'єкт, повертати. Move тип це All, Free Move, тобто у нас тут всі режими одночасно присутствують. Далі режим Translate, переміщення ліво, право, вверх, вниз. Повертання Rotate. Point to Point, від точки до точки. Тобто можна від одного об'єкта до іншого. Point to Position. І все. Далі Set Pivot. Це в нас налаштування нашої точки, де вона буде знаходитись. Наприклад, я натиснув і я хочу, щоб вона була в нас тут по центру. Натискаю ОК. Є. І тепер в мене наша координата стоїть по центру, наша точка. По центру об'єкта. Знизу. І тепер я можу переміщати наш об'єкт вверх, вниз, ліво, право, повертати. Воно буде навкруги нашої точки це все робитись. Добре, 0. Так. І тут так ми зробимо. Далі, наступне це Translate. Translate це просто переміщення. Воно не налаштовується, воно як є, так і є. Хоча, в принципі, ні, воно так і є, да. Так є, як є, так і є. Тут не можна налаштувати точку. Далі в нас є Rotate. Вибираємо направляючу Axis. Це може бути ця лінія, чи ми можемо взагалі створити окрему лінію. Можемо вибрати на другому об'єкті. І навкруги цього об'єкта будемо повертати наш об'єкт перший. Добре. Point to Point. Вибираємо нашу точку, теж виберемо, наприклад, знизу центр. І виберемо іншу точку, наприклад, зверху. Є. Наш об'єкт перемістився наверх. Якщо ми виберемо, наприклад, Face, вибираємо Face і натискаємо переміщення по точкам. Ми вибрали першу точку і вибираємо другу точку. То ми бачимо, що наш об'єкт не перемістився, у нас перемістилась наверх наш полігончик. І він тепер в висоту, як наш прямокутник. Ну, трошки вище. Тому що він на рівні центральної точки. Тобто ми вибрали центральну, і центральна точка на рівні нашої найвищої точки нашого прямокутника. Якби ми вибрали тут десь точку з краєчку, то ця точка була б на рівні нашого найвищого полігончика, нашої найвищої точки. Вони були б на рівні. Добре. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.